На ретрокарі по селу. Чоловік із Білогородки власноруч зібрав автомобіль у своєму гаражі. Він відтворив спортивну модель 60-х років. Зараз машина на ходу. На ній винахідник вдало їздить по справах. Як і з чого чоловік збирав авто і на що воно здатне – дивіться далі. Поїхали! Ця спортивна автівка – репліка шеблі Кобри британського спорткару 60-х років. Зібрав її Іван, вчитель фізкультури. Колись, побачивши фото цієї моделі, чоловік твердо вирішив – собі хоче таку саму. Баритись не став і приступив до роботи. Двигун та підвіску Іван взяв з Волги, все інше зробив власноруч. Форму каркасу ліпив з пінопласту, покривав склопластиком. Зізнається, робив на око, без спеціальних креслень. Двигун 24-ї Волги, відкапіталений. Одне, що хочеться змінити, міняти воздушний фільтр. Макет уже робиться в гаражі. Дах на кабріолет також у планах. Розганяється таке авто до 120 кілометрів на годину. На своєму спорткарі чоловік вже їздить по справах, звісно ж, не минаючи зацікавлених поглядів. Я тільки їхав на малярку, зупинився в магазині. І буквально 5 хвилин, і вже з'явилися люди, які підходили, фотографували, питали. Технічної освіти Іван не має. Каже, знань набирався в інтернеті. В процесі збірки лише іноді звертався до електриків за порадою. Виявляється, синій ретрокар – не перший винахід чоловіка. Були ще баги, були якісь такі дробки із автомобілів класичної марки. А такий проект – це перший. Загалом це авто обійшлось Івану у 8 тисяч доларів. Зараз чоловік займається реєстрацією своєї власності, а поки далеко від села не виїжджає. Пропозиції купівлі ретрокару до Івана вже надходили, втім продавати винахід чоловік не збирається, бо робив для душі. Цьогоріч свій витвір він планує представити на фестивалі ретроавтомобілів. Тетяна Остролуцька, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».